В українських школярів свято. Їх відправили на канікули. Так батьки і викладачі вирішили перестрахуватися. Кажуть, навіть попри теплу погоду, минулий холодний тиждень може датися в знаки. Сьогодні на Донеччині плюс 13, а ще кілька день тому тут хурдилило, дощило, і від відру аж дерева до землі гнулися. Аби вберегти дітей від холоду, міська влада Слов'янська вирішила відправити їх на канікули. Дочасно на тиждень. Тепер вони веселяться не у шкільних коридорах, а на майданчиках. Ти канікулами задоволений? Так, я задоволений канікулами. Більше часу на свої потреби, більше часу на друзів. Нині усі школи міста зачинені. Учні гулятимуть цілих 14 днів, до 20 жовтня. Різке похолодання, дощ, мокрий сніг. І діти вже приходили в школу з промокшими ногами і чувствували себе дуже комфортно. Тому ми прислухалися до того, що і батьки просили, щоб діти раніше вийшли на канікули. Ініціаторами дочасних канікул стали батьки ось цієї школи. Її директорка поскаржилася вікнам, що за тиждень негоди чимало учнів почало хворіти і пропускати уроки. Тож першу чверть вирішили закінчувати раніше, аби запобігти масовій епідемії застуди та грипу. Холоднеча у самій школі тут ні до чого, переконує освітянка. От шучевки, які учні реагують на холод. І якщо б було холодно, вони б збились так, кучку, і чувствують себе некомфортно. А вони веселі і грілі. На час канікул тепло в школах відімкнули. Енергетики кажуть, опалювальний сезон почали вчасно. А нині, коли школи порожні, ресурси витрачати нічого. Тож вентилі закрутили. Проблем з отопленням в місті немає. Нет проблем ни в одной школе и ни на одном социальном объекте. Успешно стартовал у нас отопительный сезон. Раніше про дочасний початок канікул заявляла влада Новоазовського району Донеччини. Та вже нині, після початку бабиного літа, на відпочинок навряд чи піде. Школярі Слов'янська – єдині, кому пощастило і школу раніше закінчити, і осіннім теплом насолодитися на тиждень більше. Олена Флоренська, Данило Богачов, програма «Вікна» СТБ.